Матеріали, які розробили в Івано-Франківську, стали основою для термоелектричних модулів та генераторів – приладів, що перетворюють тепло в електроенергію. Ці пристрої створили вчені університету Газі, який працює в Туреччині. Саме вони були партнерами Прикарпатського національного університету в проєкті наукової програми НАТО «Наука заради миру та безпеки». Термоелектричні прилади можна використовувати в автомобільній галузі, металургії, керамічній промисловості, системах опалення. Вони задовольняють і виробничі, і індивідуальні потреби, розповів директор проекту Любомир Никируй. Це можна заряджати ноутбуки, заряджати телефони. Цікавим є використання для медицини, коли створюються термоелектричні контейнери або охолоджувачі для транспортування органів, для транспортування плазми крові, для кріоохолодження. Тобто використання дуже багато. І такі використання, що ми можемо реально у нас розпочати їх застосовувати. Основну частину коштів, які виділялися під час проекту, спрямували на закупівлю сучасного обладнання. Таким чином, на базі Прикарпатського університету створили унікальну високотехнологічну лабораторію синтезу термоелектричних матеріалів. Вона дозволить нашим вченим самостійно виготовляти термоелектричні прилади. Про лабораторію говорить ректор університету професор Ігор Ципенда. Ці прилади загальною вартістю близько 2 300 000 гривень, які безкоштовно отримані в рамках гранту, дозволяють сьогодні працювати над різними видами композитних металів. Тобто все те, що, знову ж таки, вимагає дуже доброго обладнання. Наші науковці мають чудові ідеї, мають добрі знання, але ми відстаємо від наших світових наукових центрів саме в обладнанні. Працюючи над проектом, також прикарпатські науковці мали можливість стажуватися за кордоном і обмінюватися досвідом зі своїми колегами. Загальна вартість проекту становить 239 000 євро.